сяде, мов купочці тут під калегою, і над панами я бах. Я, моя рибонко, з рідною велею, серця полем тума. В Україні його називають француз із українською душею. Він вже 3 роки мешкає в нашій країні. Каже, що одразу ж закохався в українську пісню, тому вирішив, що промовуватиме її у світі. Для цього і записав цей альбом. Йому дуже подобається українська мова, він її полюбляє, тому він її вчить. Йому пощастило з дуже крутим наставником, це Ніна Матвієнко. Коли він не розумів якісь слова, вона йому допомагала. Згадав Полі Манандіст і про цікавий випадок, який стався з ним під час концерту у Палаці України. З того часу в нього є свій талісман, з яким він не розлучається. В нього був концерт в Палаці України, а був один із ветеранів війни, він був на фронті. Слухав пісні Поля, і він зробив йому такий презент. Кожного концерту, коли Поль виходить на сцену, він натягається і послухає. Разом із Полем в концертному турі Україною бере участь коломиянка Юліана Василовська. Вона також того дня співала пісень про наш народ та його незламність. Подорожує разом із Полем і вишиванка. Вона має стати фоном для фінальної фотосесії концертів. А закінчував свій виступ француз як справжній українець. Україна, я кохаю тебе. Глядачі аплодували артисту та не хотіли відпускати Поля Манандіза зі сцени. Тому він пообіцяв, що обов'язково повернеться до міста над прутом ще раз. З Коломою Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї».